Діалоги про Україну. Ветерани війни на Донбасі, волонтери, рідні загиблих бійців, представники громадських організацій та духовенства, депутати, студенти зібралися у Дніпрі на громадські обговорення щодо так званої формули Штайнмайера. На питання присутніх відповідали гості із Києва – заступник міністра закордонних справ Василь Поднар і заступник секретаря Ради нацбезпеки і оборони Сергій Кривонос. Вони погоджуються, що між владою і народом утворилася певна інформаційна прірва щодо теми врегулювання військового конфлікту на окупованих територіях. Тому наразі в різних областях України відбуваються обговорення такого формату. У Дніпропетровській обласній адміністрації зауважили, це не остання подібна зустріч, після неї мають створити громадську раду для регулярної комунікації із ветеранами АТО та волонтерами. Ми знаємо, що відведення армії і військ росіяни трактують не так, як ми. Росіяни трактують проведення виборів не так, як ми. Який сенс зараз суспільству проводити оцю формулу Штайнмайера? Цілком зрозумілий намір. Переговори не для переговорів, а для того, щоб рухатись вперед, насамперед по мінському треку, не вдасться, тоді виходити на інші варіанти. То, як трактують росіяни, ми прекрасно знаємо. І в нас вже вироблена методологія доведення, який танк з якого заводу чи з якої частини потрапив на територію сьогодні окупованого Донбасу. Мова йде про те, що мають відбутися спочатку вибори під українським контролем і законодавством. Після цього місія ОБСЄ має провести оцінку, і тільки після цього цей закон набуває чинності. Це один із пазлів всього врегулювання. Як заводити туди українську адміністрацію, це центральні органи влади, ЗМІ, партії і так далі, формула Штайнмайера не має жодного відношення. Ви як бойовий генерал, скажіть, будь ласка, чесно, чи ви вірите в те, що відведення, не розведення, відведення нашого війська може закінчитись чимось добрим? Я розумію, наскільки ми ризикуємо. Тут навіть не 50 на 50, тут 5 до 95 і не на нашу користь. Але ми мусимо відіграти цей крок, аби потім в разі мати аргумент, що в нас були добрі наміри, але ті, хто були напроти, цього не зробили. Це по-перше. По-друге, ми абсолютно ж не знімаємо питання щодо повернення цих позицій в разі невиконання противникам цих вимог. Я знаю, буде зустрічне питання, а якщо вони раніше займуть? Так от, щоб якщо раніше вони не зайняли, для того здійснюється контроль і підготуються підрозділи для цього. Відстань 1 кілометр не така і велика, і при нормальній організації і розвідки, і системи забезпечення можна на це реагувати. Як ви проконтролюєте прозорість і чесність виборів місцевих на окупованих територіях, і що звідти не будуть виведені всі незаконні іноземні військові формування та військова техніка, і ми не отримаємо контроль за кордоном, як заявляли ватажки бойовиків? Абсолютно неможливе проведення виборів під контролем російських опозиційних військ. Крапка. Тобто спочатку буде так. Виведення? Спочатку має бути виведення, передача контролю над територіями України. Питання по кордону, я думаю, це окремий трек, але саме головне, що українські органи влади мають проводити і організовувати ці вибори, а не окупаційна адміністрація, як це є сьогодні.